Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми повторно заходимо на чорні ягідки. Минулого разу я тут підбирав 5 літрів, от, але падали дощі, збирати було не дуже приємно. І я пішов на оглядини ще місць, де росте чорниця, але на тих місцях ягода вимерла. Сьогодні ми повторно зайшли сюди. От, і хочемо знову назбирати декілька літрів ягід. Що з того у нас вийде? Покажемо, розкажемо. Покажемо, така ягода є. Чорниця. От, прямо ми тут. І почнемо збирати. От. Бачу і чую, що я ніби тут один. Мабуть, ягідники, люди, які хочуть назбирати ягід, пішли подальше. І так, збирання її трошки піднадоїло, ну і з ягодою вже не густо. А назбирали ми за неповну годину 5 літрів ягід. Ягода на сушку годиться, а щось відбереться і на вечерю. А зараз ми будемо переходити. По-перше, віднесемо ягоду і перейдемо на друге місце, подивимося за грибочками. Ну і далі будемо бачити, що будемо робити в залежності від урожайності енної території. Так що, переходимо. От невеличка купочка лисичок дрібних. Лисичка є і більша, а є і така дрібненька. Вже радує. Ходжу я вже хвилин 20. І от перша сироїжка сьогоднішня. Лісі порожньо. Що порожньо, то порожньо. От яка купочка. Ще лисичок. А з рибочками взагалі ноль. І що нам приходиться чекати, поки лисичка виросте, почне відходити лисичка, аж тоді масово піде білий грибок, надіємося. Інакше воно не видно, щоб ближчим часом був грибок. Ближнім часом не буде, аж за місяць часу. То проходжу я грибними місцями. І втішного немає нічого. Та й з лисичкою також не густо.
не всі місця почали родити. Добре, зараз спробуємо зайти на ягоду. Може, ягода потішить. От хочу показати, які по дорозі мухомори я знайшов. Три штучки. Це канал має бути про білі гриби. Переважно. А показую мухомори. Ну, що зробити? Такий сезон. От і завершився сьогоднішній похід по ягоду. Похід, я рахую, вдався. Мучено, правда, але вдався. Я назбирав 10 літрів ягід. 10 літрів ягід. Правда, вже 10 літра. Йшла мені дуже важко. Але згадав, в яку ціну паливо. То шкоду настрій появився тут збирати. Десяток. От. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. Ну, а також добра, злагоди, любові. А головне – здоров'я і мирного неба над головою. З рибочками туговато. Знайшов я декілька плантацій з лисичкою дрібною. Три мухомора, одна сироїшка. От наш результат сьогоднішній. Так що ближнім часом по рибочки іти не варто. А по ягоду можна їхати. Хай вам щастить, всіх благ, до скорої зустрічі!